91-ю річницю з дня заснування підприємства відсвяткував колектив «Запоріжвогнетриву». Попри війну, завод зберігає традиції – відзначати досягнення працівників. Дуже важливо для працівників. Це їх стимулює. Стимулює, тому що вони бачать, що вони значимі в нашій сфері діяльності і будуть прагнути до висот, ставити перед собою цілі і досягати їх. Один з нагороджених – вогнетривник Олександр. У професії він майже 24 роки. Свою роботу люблю за те, що можемо виконувати важкі задачі. За гарний колектив, завжди щось нове, ти десь чомусь навчаєшся, десь з часом когось навчаєш. Нині працівники «Запоріжвогнетриву» розуміють особливу місію – підтримувати своєю роботою економіку країни. Ми зрозуміємо, що нам треба працювати, щоб наша держава могла собі дозволити захищатись. Тому зараз набагато складніше, але ми намагаємося виконувати поставлені задачі нашого керівництва. Продукцію запорізького підприємства цінують за якість у різних країнах світу. Цьогоріч завод опанував 5 нових видів продукції, в роботі ще 6 нових позицій. Загалом «Запоріжвогнетрив» виготовляє більше 1200 основних марок вогнетривів, неформованих матеріалів, бетонних сумішей та мас. Все завдяки злагодженій роботі колективу. За плечима 91 рік роботи підприємства, понад 30 мільйонів тонн випущеної продукції. Тому у цей день хотілося б побажати всім, хто працював на «Запоріжвогнетриві», подякувати за їх відданість професії, за їх відданість підприємству та побажати усім нам добра, здоров'я, щастя і миру нашій Україні. Разом до перемоги, зі святом!